Ось тут я на початку ефіру говорила про ось ці крилаті ракети Storm Shadow, які можуть бити до 300 кілометрів, то вже з'явилася реакція цього Піскова. Каже, Росія крайні негативно относиться к поставкам в Британії Києву крилатих ракет більшої дальності. Потребується адекватний ответ. В їхньому розумінні адекватний ответ ми знаємо, що може значити, тому що Росія і адекватність – це слова, які взагалі несумісні. Продовжуючи інтерв'ю Піскова, так, те, що він наговорив і про війну, що вони тут не вбивають українців, то крім того, він ще й сказав, що ось ця так звана спецоперація, яку веде Росія, вона є дуже складною для них. Ну, то зрозуміло, що вона є для них складною. Але він каже, що за рік повномасштабної війни по їхньому СВО, у них є значні здобутки. І їх сьогодні у ефірі перерахувала Скабєєва. Прес-секретарь президента Росії назвав очень важным итогом первого года СВО воссоединение России с Донбассом, Запорожской и Херсонской областями, подчеркнул, что спецоперация начиналась как защитная мера России в отношении Украины, а сейчас участником этого конфликта фактически является весь абсолютно блок НАТО. Запад сделал много ошибок и обманывал Россию, тем самым вынудив начать спецоперацию странам Запада, подчеркнул Песков, интересно только взаимодействие, где они сверху, а Москва снизу, так не пойдет. Россия слишком сильное государство, чтобы сдавать свои позиции под давлением. То значить, ніхто не очікував, що НАТО буде у війні, так НАТО, якщо що, не воює з Російською Федерацією. Країни НАТО лише допомагають нам зберегти наші території, зберегти наш суверенітет і дають нам озброєння, яке ми просимо для захисту, для оборони, для того, аби звільнити наші території. А росіяни подають вже це зовсім по-іншому і говорять, що начебто країни НАТО просто воюють на території України з Російської Федерації. Ну, ця методичка вже давно, але, мені здається, вона працює тільки на глубинний народ Російської Федерації, який хоче думати так, як їм говорить Скабєєва і Соловйов, але весь адекватний і цивілізований світ, звісно, що ці заяви вже не сприймає, і ці заяви Піскова так точно, тому що, що каже Пісков, то все можна взагалі перекручувати на 360 градусів, тому що він не говорить правди взагалі. Ну, і ще до того, що він наговорив, каже, що безпілотники, які ось нещодавно були на території Російської Федерації, завітали там до Путіна, помахали йому там десь з купола Кремля. Так каже, що Україна намагалася вбити російського президента. І також він заявив, що тепер київський режим, ну, так вони нас називають, дуже можна його назвати взагалі терористичним, тому що це була терористична діяльність. Але при цьому він заявив, що їм було усім тривожно, і це неприйнятно. Звісно, що тривожно, тривожно окупантам вже давно, особливо після успіхів наших Збройних сил України, після того, як вони бачать, що озброєння приходить, що наступ розпочнеться, що скоро все це піде, то вони починають говорити про цю тривожність зі своїми кислими обличчями, показувати росіянам, що не варто розслаблятися. І тому з приводу війни, чому вони продовжують говорити, що це війна, а не СВО, як каже Пісков, навіть заговорив один із окупантів, який воює на нашій території. І він сказав, що потрібно вже людям зрозуміти, що це справжня війна. Слухайте. Ну що там, красні лінії, там удари по центрам прийняття рішень. Уже удари по центрам рішень. Це вже ну, до якогось реалістичного бреду дійшло. А мы все нормально, у нас парад, пацаны, 9 мая. Покажем, какие у нас, блядь, танки на из толкача заводятся. Ох, блядь. Я вот, ну, не знаю, что должно еще произойти. Там, по нефтяному хранилищу в пароле, зерновые сделки, парады, блядь, долетает уже до Кремля. Вот куда должно еще вот прилететь, чтобы все поняли, что это война и ничего другого. Ну вот как, что должно случиться? Вот мне просто непонятно. Ну,
ось почули, як він також закликає усіх росіянців схаменутися, зрозуміти, що це війна, але він закликає їх не зупинитися, а навпаки йти мобілізуватися, брати зброю в руки, йти на українську територію. Але при тому продовжують на болотах звітувати про знищення тут всієї техніки, яку нам дають, що їм це взагалі не страшно. І прозвітували про героїчне знешкодження понад сотні начебто безпілотників, якими Україна намагалася атакувати Москву 9 травня. Сотня безпілотників летіла в Москву. Ви тільки послухайте, що вони говорять. Тож уже чекаємо, коли вони скажуть про знищення ось цих ракет, які нам передає Велика Британія, що їх, можливо, вже й немає. Вони не встигли доїхати до України. Ну, тому що це все в звичній практиці російської пропаганди – брехати, брехати і ще раз брехати, заявляти про якісь свої героїчні подвиги, заявляти там про знищення. Я, до речі, на початку наступного ефіру вам продемонструю історію із контрнаступом Збройних сил України, із тим, що нині відбувається під Бахмутом. Звісно, що ми маємо пам'ятати, що там пекло, що наші хлопці віддають своє життя за те, аби вибороти бодай метр нашої землі,